Далі, як ми обіцяли, розмова на тему субсидій, скасування податків з пенсій, підвищення тарифів, соціальних виплат. Про все це будемо далі говорити з гостем студії Андрієм Ревою. Добрий вечір. Дякую, що прийшли. От спочатку давайте поговоримо про ті новини, які вже вчора говорили на засіданні Кабінету міністрів. Це стосовно того, що уряд встановив єдину ціну на газ і для людей, і для приватних споживачів. І виходить, що, наприклад, тепер ті, хто раніше платив менше, тепер будуть платити більше. Але от прем'єр-міністр сказав, що бідні це на собі не відчують, це мається на увазі через субсидії. Так. Чи не вийде так, що раптом, тут є два моменти. Перше, що комусь трішки не вистачатиме, щоб отримати субсидію, все вже, от людини будуть проблеми. І друге, це ж звідки гроші у держави, і скільки тепер треба мати грошей, щоб всім заплатити субсидії, бо тепер вже збільшаться субсидії, правильно? Мова йде про те, що було поставлено крапку цим рішенням уряду в пострадянській системі первісного нагромадження капіталу. Точно так же, як вся російська... А можете пояснити це людською мовою, що це означає? Дуже просто. Всі наші олігархи вийшли з газової труби. Так. І вийшли вони, і свої капітали фактично створили, на маніпуляціях або з обсягами споживання газу, або з його ціною. І ціна абсолютно була різною для різних споживачів. Якими критеріями керувалися ті, хто встановлювали такі різні ціни, сказати важко, але, напевно, був якийсь в цьому інтерес. Сьогодні в цій історії поставлено крапку. Єдина ціна на газ існує для всіх споживачів України. І тепер ніхто не може говорити, що в нього є якісь преференції. Головний принцип при цьому, що ціна однакова для всіх, але платити всі будуть по-різному, в залежності від їхніх доходів. Саме в цьому є сенс системи субсидій. Це те, що говорив прем'єр, що от бідні люди це не відчують. Так. Але дивіться, я ще раз хочу зауважити. Перший момент, давайте розкладемо його. Якщо комусь трішки не вистачатиме, щоб отримати субсидію, все одно вже людина платити більше, буде платити більше, все одно вже певні проблеми будуть. Із 15 мільйонів домогосподарств на сьогоднішній день більше 5 мільйонів вже мають субсидію. Десь приблизно до 5,5 мільйонів. Ми очікуємо зростання кількості субсидіантів в результаті нинішніх рішень десь приблизно ще на 2-2,5 мільйони. Тобто це буде в районі 8, трошки більше 9 мільйонів. Тобто всі ті практично домогосподарства, які мають низькі і дуже низькі доходи до середніх, будуть захищені субсидією. Ну, якщо у когось не вистачатиме там трошки грошей, то повірте, це буде не сама бідна публіка. Я якраз про це хотіла загострити. Що уявляєте, яке буде обурення, якщо трішки не вистачатиме людям, щоб отримати субсидію, а їм доведеться платити більше за газ? Ну, в даному випадку, якщо у людини є спроможність платити, то це не критично. Але головне те, що всі інші, хто реально потребуватиме соціального захисту, будуть захищені. Добре, давайте тоді ще поговоримо про другий момент стосовно субсидій. Тепер у держави має бути більше грошей, щоб дати ці гроші на субсидії. Так, виділити? Звідки вони? Основним джерелом субсидій є рента на Укргазвидобування. Тобто сьогодні в результаті того, що тариф єдиний для всіх, підвищена закупівельна ціна природного газу, тобто та ціна, по якій Нафтогаз купляє газ в Укргазвидобування. 50% цієї вартості перераховується в вигляді ренти до бюджету, і саме вона є основним джерелом для покриття сум субсидій, які виплачуються населенню. Я хочу сказати, що бюджетом на цей рік передбачено 35 мільярдів гривень, а як показують розрахунки Міністерства фінансів, нам потрібно додатково буде ще порядка 5 мільярдів гривень. Всі ці пропозиції, оскільки вони були комплексно опрацьовані під час засідання уряду, вносяться як законопроект в Верховну Раду щодо змін до державного бюджету. І в разі затвердження депутатами ми будемо мати абсолютно прийнятну цифру, яка дозволить заплатити, допомогти людям і оплатити всі субсидії, які будуть призначені. Дивіться, ви кажете про те, що будуть ці гроші, а чи не означає, що з підвищенням ціни на газ, по-перше, що з людей будуть далі більше брати, тому що подорожчає ще гаряча вода, і потім з початком опалювального сезону, тоді ще подорожчає ще і тарифи на опалення? Ну, ми говоримо про те, що для тих, хто вже субсидію має, змін ніяких не буде. Тому що, якщо вони вже сьогодні субсидію мають, просто зміниться розмір субсидій, вони просто буде більше держава за них платити. Що стосується тих, хто сьогодні не отримав субсидію, але відбулося підвищення, вони потраплять під програму житлових субсидій. Знову ж таки, звертаю увагу, що під програму житлових субсидій потраплять саме ті домогосподарства, які мають низький рівень доходів. Це дуже важливо. Тому що справедливість соціальна полягає в тому, що якщо домогосподарство спроможне платити, воно буде це робити. Пане Андрію, я правильно розумію, що зараз от в цій історії найбільше навантаження ляже на середній клас?
Ну, середній... Той, який не зможе і субсидію не отримає, тому що в нього там трішки більше, ніж потрібно для субсидії, але в нього не такі доходи, як у багатих. Ну, ви знаєте, от коли ми говоримо про середній клас чи багатих, ми потрібно чітко розуміти, про що йде мова. Якщо ми будемо проводити градацію людей по доходам, то не завжди ті, хто середній дохід такий. Ті, хто мають великі доходи, належать до середнього класу. І навпаки. Ті, кого ми вважаємо середнім класом, можливо, не будуть мати ті доходи, які, про які ми можемо говорити. Але єдиний критерій для призначення субсидій – це саме дохід домогосподарства. І якщо, умовно кажучи, сьогодні, давайте ми таку цифру назвемо, сьогодні кожне домогосподарство має свій унікальний відсоток платежу. Тобто ми маємо його сукупний дохід, і воно має свій відсоток платежу сукупного доходу за житлово-комунальні послуги. Знаєте, який сьогодні середній оцей показник відсотку платежу від доходів домогосподарств? Близько 10%. Так от, якщо ми говоримо, що навіть цей відсоток підніметься до 12% для субсидіантів, то ви можете собі уявити, наскільки спроможні ці домогосподарства заплатити за житлово-комунальні послуги. А якщо, наприклад, він не попадає під субсидію, то це значить, що у нього доходи менше 12% вартість житлово-комунальних послуг. Тобто, в принципі, соціальна справедливість тут дотримана абсолютно. Ну, не зовсім з вами походжусь, тому що, дивіться, раніше коштувала 1000 кубів 3600, а зараз 6879. Той, хто не отримає субсидії, все одно йому більше платити. Але окей, вашу відповідь почули, зрозуміли. Ще є у нас питання стосовно скасування оподаткування пенсій. Це мається на увазі тих пенсіонерів, які працювали. Раніше були податки на це, ні, так? Ні, мова йде про цих. Мова йшла про те, що було внесено Верховною Радою зміни до Податкового кодексу, і пенсії вище трьох прожиткових мінімумів, вони підлягали оподаткуванню, тобто та сума, яка перевищувала цю вартість. Ну, я вважаю, що це не зовсім справедливо, тому що, по-перше, законодавство України не передбачає оподаткування пенсії. Верхня межа може бути обмежена, але оподатковувати пенсію, ну, це трошки нелогічно. Ну, крім того, це оподаткування абсолютно не врятувало дефіцит пенсійного фонду. Якщо у нас дефіцит пенсійного фонду 145 мільярдів гривень, а то все оподаткування давало на рік аж 1 800 000 000. І це просто людей дратувало і викликало їхнє справедливе соціальне обурення. Тому я думаю, що уряд тут абсолютно логічно вчинив. Звідки гроші, щоб це покрити? З державного бюджету. Тобто ці компенсатори є в державному бюджеті. Я ще раз звертаю увагу, що всі рішення, які приймались урядом вчора, вони були прораховані з тим, щоб параметри бюджету не мінялися. Якщо у нас передбачено параметрами бюджету 3,7% дефіциту, більше немає. Тобто ми не вийшли за межі, ми не будемо розганяти інфляцію, ми всі наявні ресурси правильно порахували і направимо на ті цілі, які передбачені. Зрозуміло, давайте, це був позитив, давайте тепер ще про один позитив, який буде з 1 грудня. Це соцстандарти, підвищать їх на 10% навіть, а не на 6%, як планувалося раніше. Пільги чорнобильців не скасують. От про ці соцстандарти хотіла ще з вами поговорити докладніше. Вже відомо, який буде прожитковий мінімум, скільки буде мінімальна пенсія, зарплата, і, до речі, ще більше будуть отримувати бюджетники. Мова йде про те, що під зростання прожиткового мінімуму не на 6%, а на 10% потягне за собою зміни в заробітній платі бюджетної сфери. Ми в середньому розраховували, що це буде приблизно 250-300 гривень зростання заробітної плати при зміні цього показника на 10%. Це теж великий позитив. Але я хотів би звернути увагу ще на одну річ, дуже важливу, яка пройшла повз увагу преси. Адже у нас величезна проблема в Україні виникла в лютому місяці, коли було скасовано рішення уряду щодо норм споживання газу населенням, які не мало лічильників. А, так. Ви пам'ятаєте? У нас 3 мільйони домогосподарств отримали додаткові, як то кажуть, рахунки сумою від 500 до 1500 гривень. Причому це робилося абсолютно безпідставно і без законних, як то кажуть, на то рішень. І от сьогодні уряд, одним із рішень, яке було прийнято вчора, ми фактично цій практиці поклали край. Тобто, якщо є у газорозподільчих компаній претензії, що їм завдано збитків рішеннями уряду, хай пред'являють претензії Кабінету міністрів. Але вони не мають права покладати відповідальність на людей, які платили згідно тих норм, які тоді існували. Ну, ще будуть ставити більше лічильників, так, протягом року? Ну, до речі, по лічильникам. Це одне із доручень прем'єр-міністра. У нас є закон про комерційний облік газу. Він передбачав, що з 1 січня 2016 року споживачі, які використовують газ комплексно, тобто для опалення, підігріву гарячої води і приготування їжі, а також ті, які використовують газ для
підігріву води і приготування їжі, вони повинні були бути забезпечені повністю лічильниками. Однак це завдання... Незважаючи... Але буде забезпечувати держава? Коротко скажіть. Тепер це закладено в тариф по газу. І до 1 січня 2017 року ці дві категорії будуть повністю забезпечені лічильниками. 221 тисяча по другій категорії і 72 тисячі по першій. І плюс будуть встановлені будинкові лічильники для споживачів третьої категорії. За рахунок держави? Так. Да. Прекрасно. Не за рахунок громадян. Давайте ще все-таки договоримо стосовно соцстандартів. Можете сказати, скільки буде прожитковий рівень, от той, який з 1 грудня? Ну, з 1 грудня ми зараз його переглядаємо. Він буде трошки збільшений, тобто на 10%. Але я ще раз скажу, ми зараз робимо остаточні розрахунки, скільки кожна родина практично отримає. Ви потім скажете пізніше. Да, абсолютно так. Окей, зрозуміло. Але ще такий нюанс є. От говорив пан Розенко, що зарплату посадовцям підвищить з 1 травня. Зарплату... Поясніть. Що значить, зарплату посадовцям підвищить з 1 травня? Є закон про державну службу. Він вступає в дію з 1 травня 2016 року. Він абсолютно передбачає іншу умову оплати праці. Якщо раніше у державних посадових осіб, державних службовців, було маленький оклад і величезні доплати, там різні. Тепер буде більший оклад. Тепер буде просто більший оклад. Якщо це мається на увазі, то це зроблено. Так, це мається на увазі. Але в цілому коштів на заробітні плати чиновникам в бюджеті більше ж не стало. Стільки, скільки є, стільки стало. Просто їх кількість зменшили. Угу. От, і збільшили роль окладу в структурі заробітної Але плати. Але ж від цього окладу потім нараховуються далі всі. А тепер уже ці всі надбавки, які раніше були великі, вони практично зменшені. Тобто в результаті перерозподілу... Я зрозуміла, сума залишилась та сама, там тільки додатки практично помінялися. Практично так само, да. Ясно. Ну і на сам кінець, чому лише з 1 грудня от будуть ці підвищення соцстандартів для людей? Чому раніше не можна? Є відповідні обрахунки. Є закон про державний бюджет. Він передбачав, що буде два підвищення з 1 травня і з 1 грудня на 6%. Коли ми порахували, що ми будемо підвищувати, ну, встановлювати єдину ціну на газ, скільки це за собою потягне відповідних видатків і як можна компенсувати. Ми розраховували різні варіанти і прийшли до висновку, що єдине, що ми можемо потягнути з точки зору нерозбалансовуючий бюджет, це підвищити з 1 грудня на 10%, що і було зроблено. Тепер слово за Верховною Радою, але я сподіваюся, що депутати нас підтримують. Будемо сподіватися. Спасибі. Дякую, пане міністре, що прийшли і відповіли наші запитання. Глядачам нагадаю, що ми говорили з міністром соціальної політики Андрієм Ревою.